Смілі на станції Тараса Шевченка 5 серпня близько 7 ранку були юрба смілян, спецпризначенці і поліціянти. Як повідомляє журналіст інтернет-видання «Сміла.ua» Анна Шатна, це відбулася спецоперація задля затримання громадян, котрих підозрюють у систематичному заволодінні майном пасажирів потягом шляхом грабунку. Ними стали 4 чоловіка, які, як видно із уламків на місці подій, намагалися втекти. Під час огляду правоохоронці виявили у затриманих речі особистого користування, пневматичну зброю, а також предмети, що, можливо, є власністю постраждалих. Нині ця інформація перевіряється. Тому, якщо хтось став жертвою подібних правопорушень, закликають звертатися у Центр громадських зв'язків Сумської області. Вже на сайті обласної поліції повідомляється, що спецоперацію проводили працівники управління стратегічних розслідувань в Сумській області ДСР НП України за силової підтримки спецпідрозділу КОРД спільно із слідчими головного управління поліції області. Затримані це 4 конотопчан. На сьогодні слідством встановлено, що група у складі кількох раніше неодноразово судимих осіб працювала на потягах міжрегіонального та міжміського сполучення протягом кількох місяців. Правоохоронці зафіксували близько сотні фактів, скоєних конотопчанами крадіжок приватного майна і документів пасажирів. Слідчі зафіксували, що грабіжники діяли переважно вночі. Під час руху потягу за допомогою відповідного ключа проникали до купейного приміщення і швидко спустошували валізи пасажирів. Після цього поверталися до конотопу, де збували майно і розподіляли отримані за нього кошти.